Козацькі розваги серед найспритніших юних черкастів відбулися 23 вересня на базі парку 50-річчя. Ну, сьогодні день перемоги Богдана Хмельницького і в честь цієї дати спортивні змагання козацькі. Саме цього дня, 1648 року, Богдан Хмельницький переміг польські війська у битві під Полявцями. Організували захід для учнівської молоді активісти цивільного корпусу «Азов-Черкаси». Про мету проведення змагань розповіла головний організатор. Мета, яка активізувати всю нашу молодь стосовно розвинути національно-патріотичне виховання. Сьогодні беруть участь 27 команд, але деякі школи виставили не одну, навіть не дві, а цілих три команди. Один із організаторів не приховує, що особливою метою змагань було знайомство школярів із грою «Жура». Наша робота в цьому змаганні в тому, що ми організували всі точки змагань, домовились з департаментом освіти нашим міським, щоб вони запросили школярів на ці змагання. І відповідно, щоб ми могли їм розказати про гру «Жура» взагалі, що це таке. А що таке гра «Жура»? Це всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра. В Україні вона з 2003 року впроваджується. Останні роки підтримана на рівні Міністерства освіти і є лист, скажімо, міністра освіти на всі школи, щоб були створені рої шкільні. Вони брали участь спочатку в шкільному етапі змагань, потім найкраще виходять на районний етап, міський, обласний і по одній команді з кожної області на всеукраїнські змагання. Школярі проявили свої вміння у стрільбі по мішені, у перетягуванні линви, стрибках у мішках та інших цікавих естафетах. Стріляти якби не важко, але є страх трошки, бо ти не знаєш, куди ти попадеш чи не попадеш. Взагалі, я взагалі не готувалась. Потрапила? Так, я попала. З першого разу? Так. Перемогу у змаганнях отримала команда загальноосвітньої школи номер 2. Наталія Малежева, Альона Дудник та Вікторія Росенко спеціально для студентського телебачення.